День народження президента Володимиру Зеленському 46, але всі зустрічі та заплановані прийоми глава держави скасував через падіння Іл-76 на Белгородщині. В офісі президента нині встановлюють усі подробиці. Наша редакція зібрала ключові факти та заяви президента впродовж повномасштабного вторгнення. Давайте подивимося. Мені потрібна зброя, а не таксі. Ці слова в ніч повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський сказав президенту США Джо Байдену. Саме йому керманич подзвонив першим, щойно почув вибухи за вікном. І Вашингтон, і Париж пропонували Зеленському безпечну евакуацію. Відповідь була однозначною. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде і далі. За рік після цього Володимир Зеленський скаже, коли столиця паде, а лідер накиває п'ятами, держави більше немає. Саме успіхи бійців ЗСУ, мотивованих вищим керівництвом, спонукали західних партнерів постачати Україні серйозну зброю. Перші ракетні системи «Хаймарс» ми отримали вже в червні. Рівно за рік після «Хаймерсів» Україна отримала ще один козир – далекобійну зброю, яка добряче розрядила склади боєприпасів, тили та логістику ворога. Першими нам насмілилися допомогти британці. Авіаційні крилаті ракети «Storm Shadow» з дальністю дії понад 250 кілометрів. Тієї ж весни повітряні сили ЗСУ після масованих ракетних атак восени та взимку нарешті дочекалися американських систем ППО «Петріот». А влітку стає відомо – Україна отримає західні винищувачі F-16, переговори про які велися багато місяців поспіль. За сьогодні Данія, Нідерланди, така важлива підтримка, така важлива можливість такої кількості літаків, які будуть захищати Україну і наших людей. Це потужна проривна домовленість. Із перших днів вторгнення гаряче було й на дипломатичному фронті. Адже саме небажанням бачити нас серед членів ЄС і НАТО Росія пояснила свої загарбницькі діяння. У відповідь президент, прем'єр-міністр і спікер Верховної Ради підписали заявку на членство у Євросоюзі. Після двох інспекцій української столиці президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн рекомендувала українське членство в ЄС. І зрештою нам дали статус кандидата. Під завісу 2023-го сталася ще одна перемога. Європейська Рада погодилася розпочати переговори про вступ до ЄС. Україна вже не раз доводила, на що ми здатні. Буде інше переможне рішення. Буде час, коли зможемо відсвяткувати вступ України в ЄС. Ще однією глобальною звитягою стало втілення в життя так званої формули миру. Її Володимир Зеленський уперше виголосив на Генеральній асамблеї ООН у вересні 2022-го. За майже два роки повномасштабної війни глобальні конференції з питань миру в Україні відбулися вже тричі – у Данії, Саудівській Аравії та на Мальті. Перелік учасників щоразу більшав. І на останній зустрічі було вже 66 країн – від традиційних західних союзників до держав так званого глобального півдня. Пункти нашої формули створені саме так, щоб кожен у світі, хто дійсно цінує міжнародне право, міг проявити себе і свої цінності та підтримати глобальні зусилля проти агресії. Першими у наданні гарантій безпеки Україні знову стали британці. 12 січня до Києва прибув прем'єр-міністр Сполученого Королівства Ріші Сунак. За угодою, яку лідери підписали того ж дня, Лондон обіцяє у разі нового нападу негайно надати Києву всю необхідну допомогу, яку назве українське керівництво. А ще обмінюватися розвідданими, медичними та оборонними технологіями. Домовленості проміжні та діятимуть, допоки Україна не стане членом НАТО. Невдовзі аналогічні угоди обіцяють Франція, Канада і Польща. Тривають перемови зі США, Німеччиною та Італією. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».